Дитяча Біблія. Ангел визволяє Петра з в'язниці. Дії святих апостолів, глава 12, вірші з 1 по 17. У ті часи перших християн почалося гоніння на Церкву Христову. За наказом царя Ірода був убитий апостол Яків, брат Івана. Бачачи, що це приємно юдеям, Ірод посадив до в'язниці апостола Петра, маючи намір після свята Пасхи вивести його перед народом на страту. У в'язниці Петра пильнували воїни, а церква весь цей час ретельно молилася за нього Богові. У ніч перед тим, як Ірод збирався вивести Петра до народу, Петро спав між двома воїнами, скутий двома ланцюгами, а варта біля дверей охороняла в'язницю. Раптом серед ночі з'явився ангел Господній. Яскраве світло осяяло все навкруги. Ангел, доторкнувшись до боку Петрового, розбудив його і сказав: «Мерщій, вставай!» Ланцюги одразу ж поспадали з його рук. Потім ангел промовив: «Зодягнися в плаща свого та йди за мною». Петро вийшов і пішов за ним, не знаючи, що все відбувається насправді, і вважаючи це за видіння. Пройшовши повз двох охоронців, вони підійшли до залізних воріт, що вели до міста, і які самі по собі відчинилися. Вони вийшли, і коли пройшли одну вулицю, ангел раптом зник. Тоді Петро, опам'ятавшись, сказав: «Тепер знаю воістину, що Господь послав ангела свого і позбавив мене з руки Іродової та усього, на що чекав народ юдейський». Роздивившись, Петро пішов додому Марії, матері Івана, де зібралося багато віруючих для молитви. Прийшовши до них, він розповів про те, як Господь вивів його із в'язниці.